Практика впровадження відновного правосуддя в роботі судових органів вже нараховує багато років. І враховуючи те, що я виходець з Автономної Республіки Крим, коли я ще працювала в апеляційному суді Криму, ми вже працювали з суддями в тому напрямку, щоб проводити просвітницьку діяльність з впровадження відновного правосуддя. І мали певний позитивний досвід. От сьогодні в результатах дослідження я побачила результати, які стосувалися, в першу чергу, Автономної Республіки Крим в 2004-2005 році. Дійсно, по-перше, доволі велика кількість справ була передана на медіацію. По-друге, результати проведення такої медіації були дуже позитивними. І всі результати, я Кримський регіон беру окремо як приклад, але він показово свідчить по всій Україні, по тих регіонах, де була впроваджена практика проведення медіації, всі результати дають можливість зробити висновок про те, що рецидив злочинності після проведення такої медіації, після проведення процедури відновного правосуддя практично зводиться до нуля. Його відсоток нівелюється повністю. Насправді, я не така категорична людина, ніколи категоріями такими не говорю, категоричними, але альтернативи дійсно відновним практикам немає. Якщо ми говоримо про формування громади, активізацію громад, згуртування людей навколо, мабуть, найсвятішого, виховання підростаючого покоління, створення перспективи для нашої держави, взагалі для нашого народу. І той ефект, який має, здавалось би, така банальна рутинна робота, підготовка медіаторів, створення шкільних служб, потім реальна робота по супроводу тих кримінальних справ, які пішли люди свідомо, пішли на медіацію і досягли бажаного для себе, як правопорушник, так і потерпіла сторона. Я вже говорив кореспонденту ось в перерві між круглим столом і прес-конференцією. Ну, уявімо собі, от я важко уявляю собі, як можна відслідкувати ефективність цієї трьохрівневої системи профілактики злочинності серед неповнолітніх на території великого утворення територіального, чи це велике місто, обласний центр там, чи область. Але от повірте мені, на рівні місто, район, це абсолютно чітко відслідковується. Бо всі ми, от невеличке місто, 17-тисячне, 34-тисячний район, ми живемо там десятками років. Ми знаємо один одного з народження. І знаємо, і живемо в цих постійних недосказаностях, в цих конфліктах, які задавнені і роками не вирішувалися. Ну, як на такому тлі оцих сотень конфліктів можна взагалі будувати громадянське суспільство? Як можна знайти порозуміння? Як людей об'єднати навколо якоїсь доброї ідеї розвитку, перспектив розвитку району, там, міста, вирішення соціальних, глобальних соціальних, там, економічних проблем? Коли люди живуть в перманентному стані постійного конфлікту. Якщо не він безпосередньо, то хтось із членів його родини. Той вчинив злочин. Проти того вчинений злочин. Да, були судові рішення, да, когось покарано, хтось сидить за ґратами. Але, по суті, конфлікт цей і проблема ця не знята. Інколи сім'ї, сусіди між собою не спілкуються десятками років, бо у них десь задавний конфлікт. Він не вийшов на рівень кримінального конфлікту. Але навіть конфлікт між у себе там на кутку, люди знають і пам'ятають про нього. Я так часто використовую цю роботу зустрічі на кутках, як називають у нас в місті. І про цей конфлікт він завжди видно. Як хтось один з одним не здоровується вже роками, хто не спілкується, хто недавно там десь з ним, з ким трапилася ця якась подія життєва. І коли от стосовно проведення медіації, відновних практик, залучення їх не тільки самого правопорушника і безпосередньо постраждалого, а от тих людей, які причетні до цієї сторони, представляють цього правопорушника або постраждалу сторону, вони залучені до нього, активно беруть участь у проведенні примирення, тоді і ці конфлікти і наслідки цього конфлікту або правопорушення, вони злажуються, вони легко нівелюються, і люди пробачають не тільки правопорушник, говорячи «вибачиться мені», а роблячи все для того, щоб компенсувати не тільки моральну, а й там фінансову сторону наслідків цього конфлікту або правопорушення, а і ті, хто брали участь у тому, щоб досягти цього, вони досягають внутрішньо для себе отого
вирівняння свого статусу суспільного. Бо завжди за правопорушника вину на собі відчувають і батьки, і близькі йому люди, там родинні зв'язки, і ті, хто живуть поряд, хто брав участь безпосередньо у вихованні цієї дитини або цього підлітка.